Процес підготовки пилососу Керхер до роботи. Набираємо в ємкость, в його бачок, водичку, бажано тепленьку, щоб гарно розставала хімія. Беремо порцію хімії. Це оригінальна Керхер RM 760, здається. Модель ось вона розчинятися починає. А далі гарненько розмішуємо це діло, так, щоб нічого не залишалось там на дні. Заливаємо хімію в пилісос, ось в цю ємкость. Ось трошки мимо. Все виливаємо, воно все поміститься. На місце ставимо відро і оцю кришку. Все, пилосос готовий до бою. Зараз будемо в роботі його тестити.